все побило, всю крышу знесло. Все буквально осталося 76-3. Всі вікна побило, там всі забори, а з пристройки теж все, а кирпич повністю поносив. Такі наслідки залишив після себе вчорашній буревій, розповідає пані Олена. Дах її будинку повністю зруйнований. Шибки вибиті, обвалилася й частина стіни під покрівлею. Мене якраз не було вдома. Не було вдома, то за 20 хвилин залишилося. Бо я вибула то, що під кирпичем. Зараз пані Олена разом з родичами та сусідами прибирає подвір'я від шматків шиферу, водостічних труб та цегли. Не помилував буревій і городину, помідори та цибуля прим'яті до землі. Та головне, каже жінка, ніхто не постраждав. Це дерево прилетіло оттудова, сюди і то пішло пополам. Без світла залишилось кілька вулиць. Зараз ремонтні бригади працюють над відновленням електропостачання. Ну, пошкоджено багато ліній і опори, і в нас і Павлово на всій довжині. Дуже багато пошкоджень маємо, багато домів, багато споживачів без світла залишилося. У зв'язку з тим, що бачите, криша, воно летить і падає всяка і цегла, і жесть. Жестянки падали на провода, провода обірвалися, обісточувало по станції 35 тисяч вольт. Досі не може оговтатись від вчорашньої негоди і пані Єва. Жінка була вдома разом з онукою, коли почався буревій. Шматки шиферу вітер приніс її обійстя аж з сусіднього магазину. Пару секунд було. А все знесло. Такий темнота було, що чудо, нічого не бачили. Держали двер, бо такий, як вам казати, було, що аж двер винесло. Усе подвір'я зараз всіяне склом, уламками шифера та цеглинами. Дісталося і винограднику та плодовим деревам. Як кирпич упало, всі виноградник знесло. Ви бачите, і всі дротики, все поламалося. Навіть і дерево, там яблучне було, там все винесло. Люди самотужки перекривають свої дахи поліетиленовими плівками та зрізають дерева, які буревій повиривав з корінням. Бачите, живе дерево було, а там вивернуло із коріння. Муса почистити, муса не буде так стояти. Бачите, туди упав, на Лугош. Бачите, так падав, що якраз сюди, між дахом і між цим Лугошем. Скільки грошей знадобиться на відновлення зруйнованих негодою дахів, селяни поки й не беруться підраховувати. Та у сільради вже створили комісію, яка обходить дворогосподарства, щоб оцінити суму збитків.